Ціна питання – 16 тисяч доларів. На Прикарпатті правоохоронці заблокували ще одну схему – ухилення від мобілізації. До її функціонування причетний посередник з Коломийського району – співробітник ДСНС. Капітан служби цивільного захисту організовував для так званих клієнтів незаконне виготовлення документів про наявність інвалідності. Для цього він використовував свої позаслужбові зв'язки. Це давало військовозобов'язаним можливість безперешкодно виїжджати за межі України в період воєнного стану. За даними спецслужби, зловмисник діяв через свої зв'язки в обласному бюро медико-соціальної експертизи Київської області. Зокрема, СБУ задокументувала, як фігурант домовився посприяти військовозобов'язаному у виготовленні документів щодо наявності другої групи інвалідності. СБУ затримала зловмисника на гарячому під час одержання ним завдатку в сумі 6 тисяч доларів. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Також правоохоронці провели обшуки у ймовірного спільника в Київській області і встановлюють всіх причетних до функціонування протиправної схеми.